Росіяни продовжують наступати на Східному фронті. Наша знімальна група побувала на Лиманському напрямку. Там, як і на інших ділянках фронту, росіяни намагаються штурмувати позиції сил оборони. Мої колеги працювали з артилеристами, і які відбували черговий штурм. Репортаж Руслана Сміщука та Вадима Ревуна далі. А ось такий вигляд це має в день. Лиманський напрямок – місце, де росіяни постійно атакують, зазнають втрат, але не відмовляються від нових спробів штурмів. Подекуди такою тактикою їм вдається протискати українську оборону. У небі тут постійно літають дрони – і наші, і російські. Простір постійно моніторять, а рух автівок узгоджують із розвідкою. Небо сьогодні чисте, ставки грязні. Плюс прийняв. Будемо у вас за 15 хвилин. Закритуємо небо, щоб не було над нами БПЛА. Невдовзі зупинка і хованки у закинутому будинку. Десь над нами ворожий БПЛА. Чекаємо, поки він десь полетить. Доки чекаємо, хлопці розповідають, ще одна загроза тут – важкі півтонні керовані авіабомби. Ну, в день може по 2-3 каба впасти. Якщо на тиждень вважати, ну... А ми почуємо, 10, 8. Буває, два впаде. Ми почуємо, як він буде підлітати чи ні? Ні. Ніколи ми не почуємо. У нас літають орлани. Це птічка, яка видивляється наші позиції. Тому ми чекаємо. Їхати можна, але щоб не спалили наші позиції, ми чекаємо. На засвідчені позиції потрапляє ось таке – залишки російського хай-течного дрону «Ланцет». Росіяни тут активні давно і періодично атакують в різних місцях, але зараз активізувалися ще більше. Це крила від російського «Ланцету», все, що від нього осталось. І недавно він прилетів по нашій гарматі. Так як наша гармата була добре замаскована ланцеткою, пошкодження гармата отримала, але незначні. А ще один ворожий безпілотник пощастило збити. У нас було 8 СІВО і стволов. 6-7 стволов вверх. Хороший вогонь, плотний. Він летів достатньо низько, підлітав к нам уже носом кверху, поняли, що ми його зацепили. А далі він упав і бум. Все було зроблено. Але прилітають не лише дрони. Прильот свіжий. І у відповідь одразу відлітає. Це польова позиція артилеристів-самохідників 21-ї бригади. Усе ретельно замасковане. Наразі гармаші стріляють не дуже інтенсивно. Снарядів не вистачає, їх економлять. Тож намагаються бити максимально точно під коригування. Не так, як нещодавно, розповідає боєць з позивним «Кузя». Лізуть, то за день бувало і по 50-60. Дуже інтенсивна стрільба. Так як швидкострільність стрільби у нас 4-6 снарядів за хвилину. Але в зв'язку зі снарядами бережемо, б'ємо тільки по тим цілям і куди треба. Але вчора боєприпасів не заощаджували. Росіяни пішли штурмом і намагалися прорвати оборону. Ми вже знаходимося на такій дистанції, що майже вже 82-й міномет до нас може достати. От. І виходить, вчора був наступ їхній піхоти. Також за підтримки техніки. Виїхав танк, працював по нашій піхоті. Ми відкрили вогонь. От. І виходить, ми йому перерізали його маршрут, звідки він приїхав. Він, звісно, почав маневрувати від нашого обстрілу, а там поле було заміноване. От. І, звісно, ми його загнали на мінне поле, він підірвався на мінному полі, і потім наші літуни, дрони камікадзе FPV, його знищили. Десь за обрієм час від часу щось вибухає, іноді можна бачити далекі прильоти. Але тут це називають тишою. Зазвичай після чергової розбитої атакувальної групи ворога на декілька днів штурмів стає менше. Зі Східного фронту Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Віталій Більський. Подробиці телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.